бійтеся, не бійтеся. Йому треба якось пояснити. Руденька, пригадуєш, як ти пояснювала все хлопцям у снах? Так, розберемося з цією крихіткою. Нема нічого простішого. Годі. А якщо ти саме спробувати зробити зі сплінтером? Ну, ніби полагодити йому мозок. Я вивчав телепатію. Думаю, це можливо, але є тільки один спосіб позікати. Треба рушати. Це Шредер. Що за збіговисько? Черепахи? Тут? Але ж вас знищили. Це я тебе зараз знищу. Що воно таке? Міні Шредер. Стережися, Ейпріл, буди сплінтера. Від мене не втечеш. Яка симпатична креветка. Що за чорт? Стій, мухоцар! Не підходь, скажений хробак! Котухо! Здавайтеся, паскуди. Оце так мутанти. Не бажаєш полазувати сиром? Смачнючий сир. І як вам, мої шредеро-мутанти? Вони знамениті, вартові. Сміливіше, з'їж сир, ну ж бо. Хлопці, зберіться! Треба прикінчити цю муху. О, ні. Сенсею. Сенсею. Ця потвора з чотирма руками схожа на вітряк. А ну, стій ти. Хочі, швидко. Кроки. Thank you.
Oops.